Додам вам ще інформацію, яка з'являється від видання «Політико», зокрема з приводу того, що зараз відбувається на полі бою. Бо знову ж таки багато інформаційних і ворожих вкидів, зокрема про те, що, начебто, не все добре зараз йде на фронті. Хоча знову ж таки, за даними наших військових експертів, нам вдалося стабілізувати лінію фронту, і ми зараз стримуємо ворога, не даючи йому змоги прориватися далі. Отже, що пише «Політико», що Україні начебто загрожує прорив лінії фронту там, де Росія здійснить новий масштабний наступ. Все залежить від того, де Росія вирішить зосередити свої сили в наступі, який очікується, що розпочнеться влітку. Вгадати, де саме це відбудеться, наразі складно. До речі, про вкиди з Харкова, то наші воєнні експерти зазначають, що, ймовірно, це не випадково зараз інформація і уся увага зосереджена на цьому напрямку, бо таким чином окупанти намагаються або хочуть нас заплутати. Так, як пам'ятаєте, у нас було із Харківською операцією, коли ми всі говорили, що будемо наступати на Херсонщині, а вийшло, що ми наступали на Харківщині. Тож, можливо, окупанти зараз роблять те саме. Також «Політико» пише, що українські офіцери, які поспілкувалися з журналістами, кажуть, що картина на фронті похмура завдяки значно більшій чисельності та керованим авіабомбам, які вже кілька тижнів розбивають українські позиції. РФ, ймовірно, зможе прорватися через лінію фронту і зруйнувати її на деяких ділянках. Але щоб цього не сталося, нам, відповідно, потрібно більше систем ППО, ну і, звісно, F-16, на які ми очікуємо. Україні ніщо не зможе допомогти, тому що немає серйозних технологій, здатних компенсувати велику перевагу Росії у живій силі. Лише українська стійкість і витримка, а також помилки російського командування можуть змінити цю похмуру динаміку. Насправді, такий трішки, знаєте, песимістичний тут фрагмент проглядається, і з іншого боку, навіть, я б сказала, такі більш якісь проросійські наративи. Але, знову ж таки, це пише видання «Політико», тому ми можемо на нього посилатися і з вами обговорювати його, зокрема. Також пише, що покладатися на російські помилки – це не стратегія. Від самого початку війни помилок припустилися як Захід, так і Україна. Постачання і системне озброєння від партнерів надійшли занадто пізно, в недостатній кількості, аби змінити ситуацію для України на краще. Захід не постачає зброю вчасно, і, за словами українських офіцерів, кожна зброя має свій час. F-16 були потрібні нам в 23-му році, але в 24-му вони вже не такі потрібні, тому що окупанти також вчаться їх знаходити. Зараз ЗСУ потребують більш базового традиційного озброєння, а також безпілотників. Європа зі свого боку намагається допомогти Україні компенсувати колосальний дефіцит артилерійських снарядів, але цього все одно недостатньо. Ну і також зазначається видання, що в українській армії нестача особового складу, підрозділам потрібна ротація, однак Україна не здійснила необхідних заходів, оскільки влада стурбована політичними наслідками мобілізації. Все це, на думку журналістів, створює ризик для краху українських оборонних рубежів у найближчі місяці. Ну і зараз, зокрема, це ми обговоримо з нашим гостем Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, рада вітати. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас! От дійсно, таке собі, знаєте, песимістичне якісь прогнози від видання «Політико» про те, що Україні загрожує серйозна катастрофа на полі бою та взагалі крах фронту. Як ви ставитеся до такої інформації? Зокрема, чому останнім часом дійсно дуже багато негативу в сторону України? Справа в тому, що лунають різні прогнози, виходячи і дають оцінку, виходячи із ситуації, яка є, моделюють різні сценарії. Ви ж розумієте, що з точки зору обвалу фронту чи прориву фронту, завжди під час війни це можна прогнозувати і потрібно прогнозувати, тому що може бути хороший сценарій, сприятливий, може бути несприятливий. І з точки зору аналітичної думки неправильно говорити тільки про те, що можливий найкращий сценарій. Я можу цього хотіти, наприклад, як громадянин цієї держави, і я цього прагну і бажаю, але з точки зору передбачень різних можливостей потрібно говорити відверто. Що, наприклад, робив президент України для інтерв'ю, які він давав західним медіа, для того, щоб дещо струсанути Захід, увагу привернути знову ж таки до України і сказати, слухайте, тут немає зараз якоїсь позиційної війни, ще тут доволі таки активна війна, Росія намагається прорвати оборонні рубежі, готується до нових наступальних дій, тому давайте
Мобілізуйтеся, активізуйте підтримку України, що абсолютно правильно і зрозуміло. Західні ж аналітики, в свою чергу, теж моделюють сценарії, за яких, якщо російські війська накопичать сили, можуть бути, наприклад, і не дуже сприятливі для нас. Але, дивіться, з того, що ви процитували, і з того, що було написано в публікації, я одразу можу сказати, що, перше, загалом обвал фронту – це така, знаєте, річ, вона може бути, а може і не бути. Ну, це все досить умовно. Все покажуть тільки бойові дії, і тільки бойові дії будуть критерієм істини. Друге, чи потрібні нам зараз класичні боєприпаси? А я от би посперечався, чи класичні види озброєнь. Бо я скажу, що, наприклад, танки і бронемашини можуть почекати до наступних постачань. А от зараз би нам далекобійні ракети «Таурус» Storm Shadow на 450 кілометрів, тому що нам треба бити по Кримському мосту, оскільки Росія будує залізницю і може стати пізно. Тобто стане пізно, ну в тому сенсі, що окей, буде виведений з ладу міст, але в Росії буде можливість це робити залізничним сполученням, яке можна пошкодити на окремих ділянках, але, ну скажімо, дещо важче вивести з ладу, ніж в питанні мосту. Тому нам потрібні далекобійні ракети і дрони в цьому плані. Це раз. Друге, чи потрібні нам М-16 зараз? Безумовно. Із ракетами дальністю на 450-500 кілометрів JASSM. Безумовно, це те, що нам зараз потрібно для того, щоб, знову ж таки, по-перше, покращити українські можливості в протиповітряній обороні. Друге, підвищити наші здатності і спроможності в нанесенні ударів по наземних об'єктах російських військ на ту дальність, яку ми на сьогоднішній день ракетами собі дозволити не можемо. Бо ми таку дальність не покриваємо існуючими Storm Shadow і Scalp EG, на жаль. Наступне, чи потрібно нам тим же атакамси? Абсолютно потрібні. Дивіться, ми зараз в тій стадії війни, коли от говорять про накопичення сил. Росія поступово доукомплектовує свої втрати і плюс готується, вже угруповання зростає, вже про це говорить воєнна розвідка, зросло десь приблизно на 25 тисяч порівняно з кінцем минулого року. Що це означає? Це означає, що ворог поступово, крім того, що вони поповнюють втрати, які несуть великі кількості, підвозять і тих, кого вони вже готують і розглядають з прицілом на ведення наступальних дій в травні, в червні, влітку. А отже, яким чином потрібно діяти? Потрібно діяти таким чином, щоб перебивати максимальну логістику, аби у Росії не було можливостей робити це настільки швидко, як вони прагнуть це реалізувати. Бити максимально по логістиці. Для цього потрібно мати відповідні засоби ураження. Для того, щоб підготуватися і відповідати наступу, недостатньо тільки оборонних споруд, як багато оглядачів зазначають на Заході. Оскільки оборонні споруди – це добре, це потрібна річ, безумовно, але якщо у Росії буде повна перевага в повітрі вздовж лінії бойового зіткнення, то тоді, в принципі, і ці бойові споруди під серйозним ризиком, тому що при потраплянні кабів, ну ви розумієте, вони можуть руйнуватися. Це теж те, що треба розуміти. Тому потрібні не тільки оборонні споруди і зустріч ворога, коли він вже прийде. Потрібно не дати ворогові реалізувати задум і плани з точки зору того, щоб розгорнути свої можливості для ведення наступальних дій. І тому за цих умов потрібна далекобійна зброя, потрібні літаки, потрібні в максимальній кількості дрони, засоби радіоелектронної боротьби. І ось це те, що нам на сьогоднішній день в першу чергу, і артилерія. Артилерійські снаряди і артилерія. Ось те, що нам потрібно. Бронетехніка, танки – це теж завжди потрібно. Але, скажімо, якщо б стояло питання, якщо б поставили зараз Захід питання, от що нам треба швидше отримати Тауруси, Атакамси і Storm Shadow, чи отримати Абрамси і Леопарди, я би сказав, що нам в першу чергу потрібно отримати Тауруси, Атакамси і Storm Shadow.